І далі у випуску прохання про допомогу. Батьки трирічної Діани Баті з Черкас мріють про новорічне диво – одужання дитини, яка страждає на онкологічну недугу. Майже рік тому дівчинці вже зробили пересадку кісткового мозку, тоді лихо відступило, але кілька тижнів тому хвороба знову нагадала про себе. У свої 3,5 рочки Діана вже успішно вивчає алфавіт. Малеча жвава, завжди усміхнена та грайлива. Але з усіх своїх іграшок дівчинка віддає перевагу планшету, на якому дуже часто слухає музику. Діана. Це вона так роль співає? Так, під палатою сидить. Лікуючий врач проходить мимо і каже: «Діанка, йди збирайся, я тобі заяву буду підписувати». Вона каже: «Я зайнята». Кожному кроку і кожному слову своєї Діанки батьки несамовито радіють. Адже півтора роки тому ледь не втратили дитину. Тоді у дівчинки діагностували онкологічне захворювання – нейробластому зачеревної порожнини. Лікарі прогнозували, що дитина може не витримати навіть першої хіміотерапії. Та вона мужньо пройшла повний курс лікування і навіть пересадку кісткового мозку. Гроші на це збирали всім миром. Хвороба відступила. Її очі, коли вона дивиться на тебе з такою жагою до життя, звісно, ти розумієш, що ти повинен зробити все для того, щоб твоя дитина жила. Та шанс на повноцінне життя Діани знову під загрозою. Кілька тижнів тому недуга почала прогресувати. При плановому обстеженні виявили прогресію захворювання. На сьогоднішній день отримує хіміотерапію і показана трансплантація кісткового мозку. Батьки Діани знову у розпачі. Лікуватися дитині тепер потрібно за кордоном. В січні їх готова прийняти клініка в Іспанії. Курс лікування там коштує понад 200 тисяч євро. 20 з них для малечі вже зібрали і перерахували медзакладу. 3 января вже куплені білети, ми літимо вже на діагностику. Ми розраховуємо в течение неділі-двох пройти діагностику і отримати офіційне підтвердження клініки і запрос на саму імунотерапію. До кінця січня батькам дівчинки треба терміново зібрати ще 100 тисяч євро. Взяти ці гроші родині просто ніде, тому змушені просити про допомогу у небайдужих людей, аби єдине новорічне бажання Діанки таки здійснилось. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Аби допомогти Діані подолати хворобу, у пригоді стане будь-яка сума. Реквізити банківської картки батька дівчинки ви зараз бачите на екрані, а взагалі шукайте його на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».